Вітаю вас. В ефірі програма «Відзеркалення». Сьогодні ми поговоримо про нову українську школу та освітню реформу в Україні. Про це нам докладніше розкажуть наші гості. Світлана Тира, директорка школи «Ранок», та Віктор Круглов, директор видавництва «Ранок». Вітаю вас. Доброго дня. Ну, отже, в такий складний час для країни, як зараз, все ж таки реформи проводяться. І скажіть, будь ласка, наскільки важливо саме в цей час проводити освітню реформу? Дуже важливо, і реформа дійсно необхідна, бо час непростий, він швидко змінюється, і світ стає все більш глобалізованим, зникають кордони, і ми вже бачимо, коли люди, які знаходяться навіть у різних країнах, одночасно мають змогу працювати над різними проектами або навіть над одним і тим самим проектом. Все більше виникає нових технологій, і якісь винаходи, які ще вчора були чимось новим, завтра це вже звична річ, а за тиждень вже вона піде в минуле. Розробляється штучний інтелект, зникнуть скоро багато професій, бо людину замінять і роботи, машини, комп'ютери. А ми бачимо, що наша освіта надає і надалі ті професії, які скоро навіть зникнуть. І діти вже нові, а працювати з ними старими методами неможливо. Ну, я хотел бы добавить, вот дети, которые в этом году пойдут в первый класс, они выйдут на пенсию через, давайте прибавим 50 лет, в 2050-2060 году. Кто знает, какой тогда мир будет? Мы за 5 лет видим невероятные изменения, потому что такие вещи, как чат-боты, виртуальная реальность, автомобили без водителей – это уже сегодня. А что будет через 10 лет? Что будет через 20 лет? Поэтому учить детей так, как учили 50 лет назад, 100 лет назад, потому что, по большому счету, методы обучения в школе, вот, к сожалению, не поменялись, а общество меняется. И каким оно будет через 10, через 20 лет, никто не знает. Понятно, что нужно учить не только знаниями, а не только знаниям, а другому. Чому другому, ну, можу прокоментувати. Ну, чим суттєво буде відрізнятися нова українська школа від старої? Якщо ми беремо стару українську школу, або взагалі це ще пострадянська, мабуть, школа, ми знаємо, що основне, що мала надати школа, це знання, вміння та навички. Так, це наш ЗУН, який ми всі добре знаємо. Якщо ми кажемо про нову школу, то це вже школа компетентностей. І зміни йдуть саме під, мають відбуватися саме під розвиток компетентності. Тобто не просто отримання цих знань, вмінь та навичок, а й вміння їх застосовувати. І вміння працювати так, як цього вимагає сучасний світ. Ну, я хотел бы добавить, мои дети учатся сейчас в школе, младшая моя дочь пойдет в 4 класс. Что бы я как отец хотел бы, чему бы научилась мой ребенок, моя дочка в современной школе? Кроме знаний, которые, ну скажем так, это важно знать, но важно еще применять эти знания. То есть знания должны быть практические. Как раньше нас учили, вот есть задачка, есть один ответ, он единственно правильный, а жизнь другая. В жизни нету белого и черного. Есть, может быть, несколько вариантов решения, несколько вариантов ответов. Дети должны уметь быстро адаптироваться к новому. То есть они должны уметь работать в команде, уметь дискутировать. Очень важно критическое мышление. Потому что вот сейчас, можно сказать, время фейков и фальсификаций. И современный человек должен понимать, какой информации можно доверять, какой информации нельзя доверять. Это тоже этому нужно учить. Нужно учить применять новые знания, как уже Светлана говорила. Если раньше человек мог работать, посвятить себя одной профессии, работать всю сознательную жизнь, то сейчас такого не будет. Через 5, через 7 лет, может быть, профессия юриста и бухгалтера уйдет, потому что мы уже вот в издательстве «Ранок» делаем эксперименты с искусственным интеллектом для того, чтобы многие специальности сделать автоматизировать для того, чтобы исключить влияние человека. И, соответственно, новые скиллы, так называемые soft skills, требуются от современного человека. Ну, які саме навички вже зараз користуються попитом і будуть користуватися найближчим часом?
Ну, в такому світі, який швидко змінюється, мабуть, найбільша навичка, яка до таких навичок відноситься, це гнучкість, адаптивність, тобто вміння не просто пристосовуватися під цей мінливий світ і плисти за течією, так? А й знаходити і бути успішним у цьому світі. Це також соціальні навички, такі як міжособистісне спілкування, вміння вести дискусії, як вже Віктор казав, так? Це вміння переконувати за допомогою різних аргументів, тобто вести дискусії. Це вміння вирішувати конфлікти. Без конфліктів життя немає, але вони можуть бути двигуном прогресу. Але вміння вирішувати... Конструктивно вирішувати. Так, конструктивно вирішувати ці проблеми. І бажано ще і у стилі виграв-виграв, він-він. Так, не лише, щоб комусь одному було добре, а добре було всім сторонам цього конфлікту. Ось це також важлива навичка. Також необхідно вже вчити сучасних дітей, та й взагалі і дорослим багатьом, бо не всі, мабуть, цього вміють, це розставляти пріоритети і робити вибір, свідомий вибір. І не так, куди пішлють там батьки, наприклад, а щоб дитина вже мала змогу вирішити, ким їй бути, у який ВНЗ поступити, ким бути подальшому, так? Щоб не за дитину вирішували, а вже вона сама була готова, наприклад, по закінченню школи обрати свій життєвий шлях. Я хотів би додати, дуже важливо такой навык, как заботиться, уметь заботиться о своем здоровье. Вот моя дочка спрашивает: папа, а почему все вкусное такое вредное? Вот я и объясняю, что кока-кола, чипсы, еще что-то, это не очень полезно, не очень полезно для здоровья. И почему, и к чему это может привести? Это очень важно учить современного, ну, будущего, человека будущего, который будет жить в нашем меняющемся мире. Очень важно научить человека сравнивать не себя с кем-то. Потому что, знаете, вот нас раньше сравнивали, вот он, Петя, лучше решает задачки по математике. Ну и что, что он лучше решает задачи по математике? А может быть, я талантлив в живописи, а кто-то талантлив в спорте, а кто-то еще. Очень важно научиться сравнивать самого себя с собой. Вот если ты в спорте, ты вчера отжимался 10 раз, сегодня 12 раз. Ты уже, ты развиваешься, ты двигаешься. Нельзя сравнивать кого-то с кем-то, потому что все мы разные, все мы, ну, дети все талантливые, все это яркая личность, и вот это нужно научить. Я бы еще бы сказал бы научить детей быть счастливыми, радоваться жизни, уметь путешествовать, получать удовольствие от книг, от общения, от путешествий. Это все тоже, я считаю, должно быть такой навиками современного человека. А яка ж тоді повинна бути система оцінювання в сучасній школі? О, хороший вопрос. От Світлана, може бути. Ну, якщо ми кажемо про школу розвитку компетентності, то тут доходимо до того висновку, що не може бути це лише бальна система оцінювання. Балами легко виміряти знання, дійсно. Знає дитина, не знає, там вміє вирішувати такі приклади або задачі чи інші, можна виміряти. А якщо ми будемо казати вже саме про навички, про soft skills, про компетентності, тут ми не можемо балами виміряти, так? Наприклад, наскільки балів там дитина сьогодні працювала в групі або в команді, наскільки балів вона там вирішила той чи інший конфлікт. І ми приходимо до того, що до ось цієї бальної системи, мабуть, має бути ще і табель особистісного росту, особистісного зростання. І, мабуть, ви знаєте, що НУШ вже за міністерство, наприклад, для початкових класів запропонувало новий вид табелю, так? І, ну, це добра ідея, і її ж можна взяти і для старшої школи також. І у такому випадку, яким може вже бути оцінювання? До балів додається ще і цей табель успішності, але тут оцінка має йти, ну, мабуть, навіть з чотирьох сторін. Бо в такому випадку дитину вже має оцінювати не лише вчитель, а і батьки, які бачать
з іншого з боку, так? Прогрес ребенка, так, розвиття його. Прогрес дитини вдома, вони можуть це ж побачити. Це має бути оцінка однокласників і обов'язково самооцінювання. І ось коли ми з всіх боків вже отримаємо зворотній зв'язок про те, як просунулася дитина в розвитку своїх компетентностей, оце, мабуть, буде більш вже об'єктивна оцінка, ніж просто бальне оцінювання за, ну, ті знання, навички, які вона отримала під час уроків. Ну, а якими методами можна розвивати у школярів ці навички? Ну, це перш про все методи, коли вчитель вже виступає у ролі фасилітатора. Тобто він не є тією єдиною людиною, яка може надати знання. Необхідно, щоб учні самі, спонукати учнів самих отримувати ці знання. Так? Для цього добре підходить, наприклад, метод проєктів. Якщо дитина працює над якимось проєктом, або краще ще група дітей, і цей проєкт охоплює кілька предметів, він є міждисциплінарним, то тут вже і починається розуміння, а на що взагалі ті знання, на що там ходити на ту математику і щось вивчати, або на біологію, наприклад. А дійсно ці проєкти можуть об'єднувати дуже різні науки, дуже різні предмети. І таким чином вже є і мотивація у дитини до навчання, до дотримання цих знань, до здобуття знань, саме до здобуття. Ну, також дуже важливо – це групові методи, командні методи роботи. Ну і дуже цікавий – це метод перевернутого класу. Тобто, коли... Як це? Це вже не новий винахід, а дуже цікаво. Так, це дуже велика робота вчителя на початку, взагалі дуже велика робота. Але коли новий матеріал, наприклад, створюється невеличке відео, плюс до них додається завдання і завантажується, ну, наприклад, на хмарне середовище якесь, так? Учні, це буде новий матеріал, і його учні опрацьовують вдома. А вже на уроці вчитель має спланувати роботу учнів так, щоб вони ці знання застосували. Тут не виходить такого, що діти на уроці слухали, не слухали, вчили, не вчили. Дома той підручник не відкрили, і все пройшло повз них. Я хочу додати здесь. Сейчас в бізнес-школах очень популярен кейсовий метод обучения, когда дается практический кейс, и группа обсуждает, находит решение проблемы. Причем самое интересное, что один и тот же кейс, а решение проблемы или пути выхода из ситуации у разных студенческих групп может быть различным. И очень важно... Светлана уже сказала, практическое применение. То есть мы не просто учим проценты, там 3 больше, чем 2, там на 33%, а мы понимаем, где эти проценты могут применяться, как посчитать в жизни эффективная банковская ставка, кредитная ставка, сложный процент, для, когда ты размещаешь деньги на депозите. То есть вот все, что можно, что такое процент инфляции, как его понимать. То есть это можно все применять в практике. Или, допустим, мы не просто меряем площадь, учимся измерять площадь. Помните, да, теорему Пифагора? А мы можем на практике применять. Допустим, вот у тебя есть комната, квартира такого-то размера. Сколько тебе нужно купить рулонов обоев, чтобы... Сколько денег тебе нужно потратить, чтобы твой семейный бюджет хватило для того, чтобы обклеить комнату? Сколько нужно квадратных метров или погонных метров? То есть все нужно применять на практике. Никому сейчас, детям современным, ну, неинтересно на груши висит столько-то яблок, есть такие задачи, сколько суммарно фруктов было. Ну, она бессмысленная задача, она не несет никакой практической нагрузки. И вот очень важно вот эта практическая направленность, потому что дети другие, они хотят понимать, зачем они учатся. И вот очень важно у современной школы и у классного учителя вызвать желание учиться, потому что знания устаревают. То, что нас учили 10 лет назад, эти знания просто уже устарели, их можно не применить. И нужно учиться всю жизнь. И это очень, очень важно. Вот у нас, допустим, в издательстве у нас постоянно идут какие-то тренинги, практические навыки, тренинги, какие-то семинары для того, чтобы постоянно повышать уровень профессионализма и таким образом показывать пример детям. А ну скажите, у новой школе, мабуть, повинні бути и новые підручники. И какие они мають бути?
Хороший вопрос. Вот идеальный учебник. Много мы на эту тему дискутировали. Дело в том, что издательство «Ранок» является членом European Educational Publishing Group. Это Европейская ассоциация издательств, которые печатают учебники. Мы представляем Украину там. И мы постоянно собираемся и обсуждаем, какой должен быть учебник. Но прежде всего, современные дети, они уже не мыслят себя без гаджетов. Проводятся очень много сейчас исследований на эту тему проводятся, и уже доказано, что без бумажного учебника нельзя обойтись. Но это связано, не хочу углубляться, с формированием нейронных связей и так далее. Но детям нравится какие-то электронные штуки использовать, поэтому обязательно к учебнику должны быть электронные приложения. Мы, допустим, сейчас работаем над виртуальной реальностью. Учебники, которые мы печатаем для первого класса, детки могут скачать QR-код и посмотреть дополнительное видео или сделать интерактивные тесты. То есть мы делаем все, чтобы заинтересовать ребенка. Плюс это должно быть, конечно, приближенно к жизни. То есть должны быть современные яркие иллюстрации. Не тексты, те, которые нравятся деткам. Ну и, конечно, практические, я уже говорил об этом, практические задания, которые можно применить в жизни. И еще момент такой. Вот, может быть, вы помните учебники, по которым мы раньше учились. Это была такая толстая книжка в твердом переплете. А сейчас технологии такие, что можно сделать книгу, учебник в виде журнала, в мягкой обложке. Сейчас технологии такие, что она не рассыпется, будет держаться. Ну, такой учебник намного легче. И вот мы в первом классе делаем именно такие вот. Сейчас как раз печатаются учебники для новой украинской школы. И мы делаем учебники большого формата, такого журнального. Ну, маленькие дети, они еще мыслят разворотами. То есть им нужно вот сразу картинку целиком смотреть. Мы это тоже, вот такие психологические штуки тоже учитываем при конструировании и при создании учебников. Дякую. Ну, отже, нова українська школа стартує вже цього вересня. І 1 вересня – перший клас. Як буде проходити урок? В першому класі урок буде розпочинатися з ранкової зустрічі. Дуже цікаве і корисне, як на мене, нововведення, бо, як я вважаю, воно дозволить вчительці так, відразу відчути дитину. Кожну дитину з самого ранку. Бо як часто буває, що дитина приходить, а в неї щось сталося, наприклад, так? Або їй здається, що щось сталося, або навпаки є чим поділитися, якась радість. І дитинка має все це в собі тримати. А це ж заважає вчитися, так? А під час ранкової зустрічі цим всім можна відразу поділитися, дитині можуть надати допомогу, так, якщо вона потребує, зрозуміти навіть її настрій. І вчителька не буде чіпати навіть ту дитину, і поки не вийде, вона на вищі, не підійметься її настрій. Так? Або можуть навіть самі друзі надати якусь допомогу, розповісти щось, що це не такий вже рідкий випадок, наприклад. Так? І це може статися з будь-ким, і все буде добре. Також, тобто, в першу чергу, це буде психологічна підтримка, так? Психологічна підтримка, а потім це можливість відкритися кожній дитині. Навіть ті, яка взагалі там сидить мовчки, її там півроку ніхто не буде знати, як звати ту дитину, так? А під час таких зустрічей це більше сплочується колектив класний. І діти скоріше дізнаються друг про друга щось. Але тут дійсно дуже важлива роль вчителя, я в чому це вбачаю. Ми знаємо, що, на жаль, в школі є така прикра річ, як булінг. І ось тут треба пояснити, що таке булінг, мабуть. Це травля, коли діти травлять друг друга, так, знаходять якусь жертву і не дають цій дитині спокійно жити. І от ось під час таких зустрічей, як на мене, дуже велика є такий великий ризик, так? Ризик. Ризик, що дитина може щось розповісти, відкритися, а потім і вчителю треба провести так, щоб дитина отримала саме підтримку, а не щось навпаки, ще й погіршити її стан. Ось це цікаво. Я хотів би додати, що ще і не тільки внутрішня наповненість
проведение времени в школе поменяется, но и внешние факторы. То есть это не будет так, что вот есть дети сидят за партой, вот учитель вещает возле доски. Дети могут перемещаться по классу, это только приветствуется. Можно парты в рук ставить, можно играть, можно бегать. Но, потому что ребенок, он же, у него внутри зашито, он не может долго просидеть на уроке. И плюс еще такой момент, что многие предметы будут интегрированы. Ну, если помните, раньше было отдельно природоведение, отдельно основы здоровья, отдельно физкультура, отдельно математика и так далее. А сейчас программа «Новая украинская школа» построена так, что многие вещи смиксованы и комбинированы. Допустим, нет такого отдельного предмета «Основы здоровья», но темы о том, как научиться быть здоровым, они интегрированы и в предмет математики, и в изучение окружающего мира. То есть вот это еще особенность. Можно так? Ще добре, що раніше вчитель мав чіткий план на кожен день, так? Календарне планування і кожного дня. Зараз, якщо ми беремо на нову українську школу, планування планується тижнями. І якщо вчитель бачить, що зараз не йде математика, не можуть діти зараз сидіти і рахувати, то можна змінити урок і поставити у розклад той, який там головне на кінець тижня виконати заплановане, все, що було заплановано. Дякую. Скажіть, будь ласка, а самі вчителі, вони готові до реформи? Хто їх готує? Це ж потрібна якась перекваліфікація. Щодо самих вчителів, я не можу сказати, що 100% всі, дійсно, це зміни, це вихід з зони комфорту для кожної людини. І ми не можемо сказати, що завжди всі 100% готові до цього виходу. Це, мабуть, залежить від самих вчителів, перш за все. І якщо, я вам скажу так, якщо самим вчителям некомфортно працювати, коли ти працюєш, як це, урокодавець, так, ти прийшов, провів свої 45 хвилин, все, пішов, галочку там, в журнал записав, що я провів його, і все. Ну, такі ж не всі, а є такі, вчителям також некомфортно, якщо працювати в ніщо. І вони, такі вчителі, готові самі змінюватися. Зараз є дуже багато можливостей проходження і семінарів, тренінгів, вебінарів, той же самий, наприклад, EdCamp Ukraine, так? Будь ласка, скільки завгодно, залежить все лише від вчителя. Ми зараз не зациклюємося на тому, що можна пройти курс підвищення кваліфікації лише, наприклад, в Академії підвищення кваліфікації. Вони вже не є монополістами у цій справі, і вже дійсно обираєш саме те, що тобі потрібно для роботи. Але, знову ж таки, це залежить саме від вчителя. Чи готові, чи ні вони? Я хотів би додати, що дуже важливо, я недавно повернувся з Хельсінки, в Фінляндії професія учитель самая востребованная, самая популярная. В тому числі і тому, що матеріальна составляюча там велика. Туди йдуть лучшие люди, лучшие студенты, потому что существует конкурс от 4 до 6 человек на место для того, чтобы стать учителем. У нас в Украине, к сожалению, ровно наоборот. Ну хорошо, ну, в частной школе ранок можно позволить увеличить зарплату учителям и пригласить лучших. Ну, давайте говорить о системе Украины, о всей Украине. Здесь нужно поднимать престижность работы учителя для того, чтобы туда на педагогические специальности поступали лучшие студенты. И это уже важно, это уже один из приоритетов правительства должен быть. Не на словах, а на деле. И надеюсь, что рано или поздно услышат это, потому что будущее страны зависит именно от учителей, потому что подрастающее поколение будет делать такую страну, какой она станет через 10, через 20 лет. А какая роль семьи будет в новой украинской школе? Чи батьки будут долучені до школи? Так, бо педагогіка партнерства – це є одна з провідних ліній саме у новій українській школі. І ми ж знаємо, що, ну, як часто буває, так, батьки привели дитину до школи, здали,
виховуйте. Все. Як вона... камеру зберігання. Так, як у камеру зберігання, якщо б можна було там ще й на цілодобово. 20, так, на місяць дати, вообще, мабуть, взагалі було б добре. Але ж є і законодавча відповідальність, і моральна відповідальність, перш за все, батьків за виховання, навчання та розвиток своєї дитини. І ось тут саме школа може стати помічником. І дуже добре, якщо школа і батьки будуть йти рука пліч-опліч, рука об руку, так, прямувати і робити все саме для дитини. Роль батьків дуже велика, все починається з сім'ї. І якщо, наприклад, десь на кухні батьки між собою, або, як це часто буває, на жаль, там телефонні розмови, так, обливають вчительку брудом, а як потім дитина має йти до цієї вчительки і як вона буде сприймати? Чи буде вона авторитетом? Тобто тут не лише, мабуть, про зарплатню, як казав Віктор, йдеться, а взагалі про соціальний статус вчителя в країні. І треба формувати саме, підіймати імідж вчительської професії. Це можуть бути і засоби масової інформації, так, і там соцмережі і так далі. Бо без цього ми не зможемо. І сім'ю необхідно долучати до школи. Ну, ось, наприклад, ми плануємо, що у нас батьки будуть приходити, проводити, мабуть, курси короткі в школі. Потім будемо запрошувати, щоб вони ділилися своїми надбаннями. Ну, наприклад, успішна людина. Вона може бути успішна в професії, успішна в житті, там, або у неї якесь цікаве хобі. І дітям же ж це цікаво. І можна розповісти, так, поділитися власним досвідом. І щоб діти розуміли, що не все так добре, гладко, що все котиться як шар по поверхні, так, що є взлети, є падіння. І треба, головне, вміти встати і піти далі. Ось це. Я б хотів би додати, що я впевнений, і те, що батьки повинні давати своїм прикладом. Тобто, якщо ти будеш казати, весь час читай книжку, а якщо мати або батько не читають цю книжку, то як ти виховуєш у дитині любов до читання? Тому свій приклад дуже важливий. І батькам треба пояснювати, що не можна казати дітям ходи на ранкову руханку, коли самі вони не звертають на це увагу. Тобто, власний приклад дуже важливий. Ну, ви як батько школярки, ви втручаєтесь в шкільний процес якимось чином? Ну, розумієте, мені тут якась профдеформація, тому що ми готуємо підручники для всієї країни. І, звичайно, мені цікаво, а як моя донька вчиться за підручниками, яке наше видавництво готувало? Чи коли йде апробація, дійсно ми даємо дітям... Це такий складний процес, це називається фокус-група, коли діти вибирають, які ілюстрації їм більш цікавіші. Тому що тут є проблема, розумієте? Вчителям подобаються одні ілюстрації, ну, ті, на яких вони навчалися колись, а діти сьогодні інші, їм інше подобається. І це дуже важливо тут от якийсь такий паритет і мікс зробити, так, щоб і вчителю було комфортно працювати за підручником, і дітям було цікаво. Ну, у нас завжди йдуть суперечки, як оформити обкладинку, тому що авторка каже, це дуже сучасно, а діти кажуть, та, це вже мода пройшла на це, розумієте? Ну, зато це дуже, дуже цікаво. Тому я втручаюсь за своєю роботою. Тобто, не дуже показовий приклад тут. Дякую. Ну, скажіть, наприкінці нашої програми, що б ви побажали майбутнім школярам і батькам? Майбутнім школярам, щоб їм було цікаво в школі, щоб їм хотілося туди бігти, щоб вони мали мрію, і щоб у школі їх мрії не вбивали, а лише допомагали досягнути. Щоб я б хотів би побажати, щоб батьки завжди підтримували своїх дітей. Тому що діти, всі талановиті діти, і дуже важлива підтримка. Тому що я пам'ятаю зі свого дитинства, коли тебе підтримує батько чи мати, вона авторитет для тебе, це дуже важливо. І ось дуже прошу батьків, ну, я нещодавно йшов вулицею і бачив, як мати сварила свою дитину. Просто за те, що вона
впала на підлогу, ну і там трошечки там щось було там з брудом на колінках. Ну, я вважаю, що за це взагалі неможливо сварити. Ну, як це можна? Тому батьки підтримують у своїх дітей, вони всі талановиті. Дякую вам, дякую. Я нагадаю, що наші гості сьогодні – це Світлана Тира, директорка школи «Ранок», та Віктор Круглов, директор видавництва «Ранок». Ви дивились програму «Віддзеркалення». На все добре, до побачення. До побачення.